стають більш жаркішими, більш стресовими. Коли умови більш стресові, то це вікно можливостей для паразитів, які можуть активно тут розвиватися. І це фактично їм допомагає у даному випадку мати успіх, утворити більшу кількість. Вони отримують менше спротиву від імунної системи рослини і утворюють далі більше свого потомства. Дякую. Так, дякую за питання. Справді є, от і знову ж таки, тут є лише яка річ, просто велика кількість сучасних агротехнологічних практик призводять до того, що якраз грибному компоненту складно розвитися. От і тому такий спосіб використання грибів, він можливий у багаторічних плантаціях під час вирощування саме багаторічних рослин, які, можливо, з першого погляду не будуть такими урожайними, але разом з тим вони будуть екологічно стабільнішими і якомусь такому довгостроковій перспективі це все одно очевидно наше майбутнє. Тобто це альтернатива добра, якщо ви так, так. Зменшити хімічні, щоб очищити грунти, то грибу можуть прийти на допомогу в якості збереження врожайності. Так, абсолютно точно. Тобто це, щоб не вносити велику кількість добрив з іншого місця. От, фактично це не лише добрива, це ще й велика кількість водних ресурсів, які так отримуються, і які просто для коренів рослин недоступні, але доступні грибам. Так. Скажіть, будь ласка, є омела така, місцевий паразит, і справді з ними так складно воювати, що відрізає дуже велику частину дерева навіть. Так, дякую за питання. Ну, це відразу таке питання, яке, от, не знаю, може викликати значні дискусії, мені до дверей далеко. Справа в тому, такі дискусії на вулицях, у деяких моментах, вони дуже агресивні. Я скажу свою думку стосовно цього. Я вважаю, що одна із головних причин проблем з омелою, яка є зараз, це якраз боротьба з омелою. Чому? Тому що в результаті, часто це метод, який призводить просто до надмірного спилу великої кількості гілок. І тут, можливо, не лише боротьба з омелою, а от ці практики супер такого кронування, яке не кронування насправді, яке призводить до того, що є багато вхідних воріт для самої рослини. Крім того, одним із факторів значного поширення омели є те, як ми плануємо наше озеленення, наші парки і так далі. Тому що часто акцент робиться на якихось там декоративних властивостях чи ще чогось подібного, а не аналізі харчової бази для птахів. У результаті цього вони переходять на омелу, на той значній кількості, і активніше її поширюють. Тому один із способів, як боротися з омелою, це боротися за станом добрим здоров'я дерев, якомога меншого їхнього знищення в таких умовах. А друге, дбати про птахів. Я думаю, так. Дякую.